Хто буде замовляти та оплачувати таблички з новими назвами вулиць у Дніпропетровську? Поки це питання зависло у повітрі, особливо нетерплячі заповнюють паузу по-своєму. Увага, флешмоб! Саме у такому грайливому форматі деякі дніпропетровці оснащують будинки новими адресами. Весела та корисна гра народилася випадково. Про її умови та наслідки знають журналісти 9 каналу. Доки місто продовжує функціонувати без бюджету, таблички з новими назвами вулиць лишаються десь далеко у хвості за важливістю невирішених питань. Тому дніпропетровці взяли ініціативу у свої руки. Нові назви вулиць затверджені і вже змінені, але адреси майже на усіх будинках досі старі. Містяни щорадо прийняли декомунізацію, ладні втілювати її у життя самостійно. У пана Євгена купа завдань. І власний будинок оновити, і родичів. Обговорював справу з другом. Випадково вийшло. Я хотів зробити таблички собі, запитав Євгена, товариша, де можна зробити. Він сказав. Через кілька днів він мені дзвонить і каже, як правильно називається твоя вулиця. Я сказав, він каже, я тобі замовляю табличку. Гроші він не взяв. Тому ті гроші, які я хотів на свою табличку витратити, я зробив для Оксани табличку. На сторінці у соцмережі пан Валерій заявив початок флешмобу. Обіцяв дві таблички для тих, хто візьметься також зробити для двох друзів чи просто мережевих френдів. Воно як-то так, не було такого у нас, що ми там сиділи, вигадували цей флешмоб. Він так-то як-то так органічно сам по собі. На виготовлення такої таблички треба 1-2 дні і щось близько 2-3 сотень гривень, в залежності від довжини назви. Люди замовляють їх постійно у відповідних конторах. В будь-якому місці ви можете заказати. Просто сроки виконання і на якому матеріалі це робиться. Це не проблема, ліцензії не треба для цього. Ніяких норм немає. Аби повісити на будинок адресу, не потрібні ані реєстрація, ані дозволи. Пан Валерій ще й допрацював трохи свій внесок у фасад пані Оксани. На гербі чомусь смужка була червона і синя, тому маркером зафарбував в чорний. Такі революційні кольори. Щаслива власниця нової таблички залюбки приймає роботу. Каже, здійснилася одна з невеличких мрій, тому і настрій сьогодні святковий. А флешмоб називає нагальною необхідністю для міста на теперішній час. Дуже правильно, що подібні флешмоби взагалі виникають. Я вважаю, що кожна, напевно, людина, яка хоче очищення цього міста, вона не хоче бачити навколо себе це насліддя совєтських времен, називаємо це так. Я би не хотіла, щоб мої діти продовжували жити на вулиці Рогальова і кожен раз мене запитували, а хто це власне. Чекати офіційної зміни можна роками. У Дніпропетровську й досі зустрічаються таблички ще катеринославських часів. А у проєкті міського бюджету, який все ще так і не прийняли, окремого пункту про нові таблички взагалі немає. Жодне з міських управлінь його не внесло. Тому автори флешмобу сподіваються, що ними ланцюжок не закінчиться. Підхоплять інші. І місто зусиллями його мешканців самодекомунізується. Алевтина Варава, Сергій Толкач, Олександр Височин та Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.